Всім привіт! Вітаю, друзі! Сьогодні буде неймовірно цікавий день, тому що ми їдемо на змагання, де будуть учні змагатися 12 годин без перерви. Ці змагання будуть проходити на базі стрільбового клубу АДМ. Цікаві тим, що будуть командні змагання. В кожній команді буде по два учасника. Всі учасники зі всієї України. Буде цікаво, я думаю, цікавий день, напружений. Поїхали. Чим цікаві ці змагання? Змагання проводиться в команді. В команді має бути два учасника, незалежно там хлопчик, дівчинка. Потім блочний або олімпійський лук, теж незалежно. Можливо, два блочних або два олімпійських луки. Вартість участі 1000 гривень. В цю вартість входить сама участь, ще й два рази будуть кормити самих спортсменів. Це теж спортсмен не думає, де йому побігти булочку з'їсти. Там буде все це облаштовано. Ці змагання вже проводяться вп'яте. Це заключний етап. Я приймав участь на першому етапі. Всі ті наступні три я пропустив. Да, зараз останні їдемо приймати участь уже в цьому, буду брати безпосередньо. Другий учасник нашої команди — це Олександр з Чернігова. Будемо там, я вас познайомлю з ним. Перед тим, як почати стріляти, відчути постріл, відчути сам, як працює лук. Скоро моя серія. Саня поки працює без мене. Скоро моя черга.
picture we took many years ago. When I said to you we would never grow old. Messages I've saved that I never send, 'cause I don't know you, but I used to back then. I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the first time. In the back of your car we passed out counting stars. Все, починаємо? Виходять? Як вас звати? Мене звати Ярослав. Олександр Єрин. Олег. Мене звати Тарас. Ляртіня. Хопський Дмитрий. Я давно не займаюся. Обычный спорт в 2001 году, да, в феврале месяце. И с тех пор мы не пропускали. С 2008 года. Первый или за первый год? Я стреляю, но я проехал в тренировке. 15 лет. Сейчас больше 10 лет. 15 лет. Найменше, ніж 120 постріл, але не завжди є час на це. Ні, це дурниця. Поки є сили. І час. Головне час. Вже пройшло пів дистанції. Скажіть, будь ласка, які ваші враження? Ну, дуже складно. Втомилися? Так, спинка трошки болить. Болить спинка? Так, пече. Взагалі, скажіть, будь ласка, яка ваша динаміка по стрільбі? Динаміка погіршується. Фізичний стан. Тому що за тренування я робив максимум 50, можливо, 70 пострілів. Сьогодні 200 буде. Ну, треба бити рекорди. Ні, ну бити рекорди в кількості так, але не в якості. Сань, як ти постріляв? Як? Тяжко. Да. Але зато в останній серії хоч десятку влучив. Дві. О, так взагалі. Давай газуй тоді за стрілами, тепер моя черга. Так.
Ну когда ты стреляешь, ты даже вытянуть не можешь, да? Не могу. Подустала. Подустала, да? Как твои эмоции? Отлично, супер. Нравится? Классная, классная обстановка, классные соревнования, классные люди, супер. Да? И я отлично стреляю. А вы в первый раз здесь или уже... Нет, это мы с мужем второй раз. У нас команда называется «Альпийка». В прошлом году был карантин, мы не стреляли. Так. Позапрошлом году мы заняли 5-е место. Молодцы! Супер! Да. Сегодня в троечку. Сегодня... Стараемся. Ну, мы вообще на первое надеемся. В троечку. Первое, да, а там да. Все остальные, да? Да. Класс. Да. Класс, спасибо. Вот так вот. З нами глядачі. Ви нічого? Ви це не будете хвилюватися? Ні, а ви дивіться, у мене така ситуація. Я та музику загубив. Що ви мене? Чого там вірить? Як? А як ви можете мені говорити? Що я схожа на лучника? Ні, да? Знаю. Да? Вона схожа на мужчину, симпатична. Більше нам нічого від вас. Це, ну, кучу компліментів, все, тоді дам. Картошечка, тіфтєлечка. Та давайте картопельку, так і у вас так все гарно, все зроблено. Вообще, вы какие молодцы. Ну, это дуже-дуже супер такий сервис. Спасибо. Заходьте, заходьте, хлопці. Тут пригощають. Я хочу салатик не забрати. Хлебушок, віночок. Візьму і салатик. Яблечко, когось можна. Ну, що, смачного. Постріляли, тепер можна і поїсти. До речі, це зараз, напевно, одне з єдиних змагань, де можна і постріляти, і поїсти, і все це за перший стартовий внесок. Тому зараз будемо пробувати дуже на вигляд, дуже смачно. Супер. Два, а у меня 111. Видишь, как я нам обоим. Не надо, чтоб я. Не только тебе убрал, но и тебе. Это я кто-то. Пару вопросов. Да. Вы задоволены стрельбой? Дуже задоволений, дуже гарний чемпіонат. Я чекав його, тренувався, але результати не дуже. Але я сподіваюся, що буде на. До кінця покращу. Дуже дякую.
Не дуже. Попередня була краще. Мастер спорту український бренд. Мастер спорту міжнародного класу. Мастер спорту. Мастер спорту. Я мастер спорту. Його мету стати саме острів. Чого ви хочете досягнути? Чемпіонка не раз стати, як пойдемо. Стати стати чемпіоном України. Хочеться виконати нормати мастер. Звичайно, хотів сьогодні в Олімпіаду поїхати. Я десь 40 років. Підтримую фізично, але задоволений. Ну, взагалі, я... Когда я шел в стрельбу из лука, я очень четко знал, что я хочу. Я хотел быть минимум мастером спорта международного класса. Я хотел попасть в сборную команду Украины. Я хотел стрелять в составе сборной команды Украины на международных стартах. Я всего это... Як вас звати? Світлана. А звідки ви приїхали? Місто Львів. А давно ви займаєтесь стрільбою? 5 років. А скільки разів на тиждень ви тренуєтесь? На даний момент кожен день. А скільки пострілів ви робите? 200 пострілів, 210 навіть. А які ваші враження від сьогоднішніх змагань? Враження просто суперські, бо це перші мої такі змагання, вони мені дуже сподобалися. Це для мене як тренінг такий навіть навчальний. І за один день можна дуже багато чого досягнути. Мається на увазі приділити, скільки в тебе сили, що ти можеш, зробити якісь висновки за короткий термін. За цей один день я багато для себе дуже взяла. Просто дуже задоволена, що я попала сюди. А ви перший раз? Перший раз. Була трошки невпевнена, переживала, не спала. Але нічого, все добре, все супер. А як називається ваша команда? Invictus. Щоб ми знали, все, дякуємо, дякуємо вам за інтерв'ю. Бажаємо гарного вам вечора і попадати в ціль. Зараз ми поспілкуємося безпосередньо з організатором арчерів клубу АДМ, да, і клубу, да, і організатором турніру. Анатолій, вже майже завершився цей останній, п'ятий турнір. По-вашому, ви все вдалося в організації? Щось, ви вже можете якісь зробити якусь оцінку цього турніру? Ну, у нас вже є певний досвід. 4 попередніх наших турніри пройшли досить гладко, успішно.
ми накопичили певний досвід. Цей досвід допомагає нам в організації і в самому безпосередньо проведенні турніру. Є у нас дуже цікава дружня команда, з якою можна організовувати багато чого цікавого. Цього разу було не дуже складно, було напружено, але не дуже складно, тому що кожен знає, що робити, як робити. Організація такого турніру, такого рівня і такої складності вимагає певних зусиль, певних організаційних можливостей. Так, ну але ж дійсно команда у нас дуже цікава, дуже спроможна. Добре, це останній п'ятий, ви сказали, заключний турнір. Чи є у вас вже задумки на щось майбутнє, якісь плани на якийсь там, можливо, інший формат чи якісь турніри? Це не стільки заключний турнір, це п'ятий заключний етап цього турніру, який називається ADM Archery Challenge. Він саме так був задуманий. Він складається з п'яти етапів. Дійсно, це завершаючий етап, жовтий. Так, як мішень, центральна частина мішені жовта. Чи є у нас задуми якісь на майбутнє? Задуми є, навіть формат. Ми вже проговорювали з нашими хлопцями, дівчатами. Вже є певні риси наступного турніру. Але ж будуть вони реалізовані чи ні, ми ще не знаємо, тому що живемо в такому досить бурхливому суспільстві, ну навіть не стільки суспільстві, скільки етапу, історичному етапу, пов'язаному з ковідами, з пандемією. Так, як воно буде наступного року, будемо бачити. Хочу перш за все подякувати вам за ваш зал. Це, на мою думку, найкращий зал для стрільби з лука в Україні. Дякую за приємні слова. Дуже багато залів, да, це найкраще. Найкраще місце, де можуть лучники тренуватися, це взагалі. Ну, тому, я думаю, в вашому клубі буде багато ще спортсменів, які будуть досягати найвищих. Ми на це сподіваємось. Да. Так. І хочу подякувати, перш за все, це свято для лучників. І за те, що ви дозволили лучникам приїхати сюди і відпочити. Перш за все, це відпочинок. Відпочинок душею, да, і отримання максимального задоволення. Дякую вам за приємні слова. Я з вами згоден з тим, що дійсно це свято. Це видно навіть після такої тривалої, виснажливої боротьби на обличчях посмішка. І є бажання ще продовжувати цю боротьбу. Так, так. Дякую. Дуже дякую. Дякую. Друзі, 12 годин вже минули, змагання пройшли. Це як, знаєте, перед Новим роком готуєшся, а потім раз і вже наступний день. Так і зараз. Минули ці змагання, отримали масу ми задоволення. Ми, я маю на увазі всіх лучників. Хочу звернутися до тих лучників, які не приїжджають на змагання, просто вдома стріляють. Приїжджаєте на змагання, ви тут отримуєте масу задоволення, зможете підняти свій рівень стрільби завдяки тим, що ви можете спілкуватися з такими самими лучниками, як і ви, і зможете досягати більшого, чим зараз у вас є. Всім приїжджайте на змагання, організовуйте змагання і обов'язково перемагайте.